партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю! З вами Тернопільська погода і я її ведуча Ольга Гавдьо. У народному календарі 18 вересня – День провісниці Єлизавети. Саме цього дня наші пращури визначали погоду за горобиною. Якщо в лісі її багато, то осінь буде дощовою, а якщо мало, то сухою. Якщо листя на горобині пожовтіло рано, то зима буде ранньою та холодною. А яку погоду прогнозують тернопільські синоптики, ми зараз дізнаємось. Прогноз погоди на 18 вересня. По області буде хмарно, сильний дощ, вночі подекуди грози. Вітер північно-західний, місцями пориви та шквали 15-20 метрів за секунду. Температура вночі 5-10 градусів тепла, в день 12-17 градусів. Прогноз погоди на 18 вересня. По місту також буде хмарно. Сильний дощ, вночі гроза. Вітер північно-західний з поривами та шквалами 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-9 градусів. В день 13-15 градусів тепла. Пам'ять того, що Єлизавета передбачила при святій Діві Марії народження сина, цей день вважають щасливим для пророкувань. Я ж бажаю вам побільше щасливих і радісних днів. До наступних зустрічей на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.